Так. Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла, про якісь жахливі експерименти, які вони збираються провести. Метрова слайд. І продовжу свій шлях на Октябрьську. Чорний. Там. Рухаємося далі. Шукаємо зрадників. Так, тут, напевно, буде жесть на дворі. А можна якось випригнути? Дякую. Так, я б ліпше взяв калашик собі. Щоб зрозуміти мені, куди йти. Так. Так, що мені показує? Ні-ні-ні. Що мені показує? Показує, то там ніде так. Не треба запальничку включати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ошечки. То що тут кричить, речить? Я поняв. Я багато сильно шумлю тут в цій дні. Тут у нас нічого немає. Протираємо наш противогаз. Так, ну кудись сюди мені показує дорога. Ну ясно, щось не заводиться, щось потрібно знайти, я так помню. Пальне. Як завжди, нічого нема, треба шукати. Та заховай же ж ти запальничку. Привіт, привіт. Показує кудись сюди. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Хіра. Ні, тут треба. Тут довго втикати не можна. Тут довго втикати не можна. Так, я, по-моєму, зараз не роблю тут приколів різних. Впав воду. Все. Гайка мені. Як же ж ти довго вилазиш? Давай-давай, тікай звідси ти, пернатий. Пернатий шакал. Так, ховаємося поки що. Ух ти що, міни якісь взяв. Як мені вибрати міни? Поки що не відомо. Так, є десь пальне? Хоч в одній каністрі. О! Це що за хрень така зелена? Хрінь така зелена. Так, міняємо противогаз. Справи, там може бути справи. А в тебе? Нема на що жалітися. Так, дивимося. Ну кудись туди. Диви. Де тікаєш ти, вусатий? Дивись, скільки їх тут є. Ой-ой-ошечки, йой. Щось мені страшно виходити з цього літачка. Шатав того. Ось двоє є. Блін, а мені страшно виходити звідси. А йти треба. Та рухайся ж ти.
Давай же ж ти, вилазь швидше, ти кусок, ти, блін, повільного ідіота. Червоні пропорції, я так розумію, що тут маяки якісь, куди можна йти. Не показує, мені потрібно вертатися. Показує, що мені потрібно вертатися. Щось речить, кричить. Здоров. Відкривай свою пащу, а? Відкривай, давай, я готовий. Ах ти. Так, ну я так розумію, тут якісь цистерни, тут би щось мало бути, ні? А, вон. Є тут каністраті. Щось калатає, ні? Щось трошки калатає. Так. О, це корисні штуки, це не пропускає. І це не пропускає. Дивись, як тут всяких ніштяків потрібних. Так. А що тут? Протри нормально. О, так, рухаємося далі. Тихо, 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 я чую все. Диви-диви, плює. Я відчуваю, що мені не дадуть поставити ту каністру. Зараз буде весело. Власне, доповідь, до речі. Цікаво, що воно там тягне. Підкрався тут, диви. Так, фільтр закінчується, напевно. Що я це зробив, я так не розумію. Ну мені сюди. Ви там, там. Плюються. Ти що? Блін, у мене ще патронів на них не хватить. Не розумію, а як мені... Як мені туди добратися? Пливти треба чи як? Та ні, по-моєму, якось там є цей. Таке враження, що ніби десь якось тудою через літак, але я щось не думаю. Вертайся в воду, блін. Не хочу зараз в ту воду падати, хоча можна було б якось попробувати допливти, ну. Попробую, може, якось... Дивись.
Що тут вилізло? Ніхіра собі! А його всі валять. Тут і цей от, блін, птеродактиль по ньому валить. Їдем звідси, бо тут взагалі б'ється щось. Треба буде патронів до дробовика докупити. Так, якась катсцена. Доки я йшов по болотах, мене безперечно було добре чути. Якщо в церкві є наші, то скоро я їх зустріну. Ну, дай Бог, щоб були наші. Та як якась вражина. Ну, як завжди, темно, блін. Темно, нічого не видно. Так, підзарядимося. Давай, швидше, то я люблю ходити по твердій землі, а не по болотах. Такс. Ну, я так розумію. Кудись сюди треба. Тихо, тихо. Це що за хрін бігає? Ці звуки такі, якісь вони дуже підозріли. Але я зайду, полутаюсь, може тут якісь... Так, це якісь ідуть? Ловушки. І тут ловушка якась є. Ви поняли, да? Оп! В церкві чекають на мене. Блін, якийсь нічого такий калаш, але щось мені мій більше подобається. Хай буде світло. Так, перекушуємо тут всякі ловушки. Тут ще є в нас перший поверх. Так, тут щось є? Ох ти що, яку я штуку знайшов? Штуку нішов. Хоча зараз може без неї краще. Але ні, на стрімі краще буде з нею. Так. О! Бігає! Падаль. Такс. Куди мені? Дуже добре видно, куди йти, але так суто інтуїтивно. Не хоче той рак, щоб я сюди йшов.
Але мені якось глибоко пофіг, що він хоче і що він не хоче, бо мені треба йти. Йопте! Тут пацани вийшли на полювання. Пацани вийшли на полювання. Сидять. Сидять, чекають. Здоров. Бам. Тихо, не ставай на диби. Віддихайте, пацани. Тільки я чую, вон вже біжить ще один падлюченський. Біжить. Куди біжиш? Заблудився чи що? Віддихай. Шо? Я аж висадився. Дивись. Як мені його завалити? В тому раку взагалі все одно. Та пішов ти нахуй, я би, коротше, свалю звідси. Не знаю, чи правильно. Певно, що неправильно, я десь зайшов. Десять патронів лишилося. Треба розібратися, куди мені далі йти. Показую, що сюди. То я. Та я поняв, що ви на мене чекаєте, тільки мені якось... Страшно. Іди сюди! Хочеш сюди? Ага. Я так і знав, що якась підстава тут вночі була. Артема, виходь по-великому. Сюди! Виходь! Та дайте вилізти, чи я вже не вилізу. У землю! А, все, я поняв. По-тупому, звичайно. Окей, іди сюди, сюди! Хочеш сюди? Міну поставлю. Подивимося, як той рак. А чого я не можу надіти противогаз? Чомусь противогаз мені знайшся. Це просто якісь, не знаю, щось в мене, чи фільтри закінчилися, але ж стільки багато було. Стільки багато фільтрів. Так, змінами щось не те. Якось змінами треба по-інакше працювати. Хочеш сюди? Артема, виходь по-великому.
я понял. Має фільтрів, то я... Смотри, позаду! Ще один! Беру лівого! Готовий! Ось тобі! Третій, праворуч від тебе! На воді! Вивез! Сюди, вивез! Скільки ж треба всадити мені? Давай, давай! На берег підбрати! Хлопці, підтримайте! Я не розумію, де в мене? Уважніше! Жесть. Стільки було цих. Слухай, стільки фільтрів було, де ж вони? А, то я, напевно, всі попросирав. Треба, напевно, якось перепройти, бо то не діло. Стільки фільтрів, і я просто-напросто не пройду. Давай оце от завантажимо. Так, зрухатися треба дуже швидко. Я дурницю зробив. Я тепер вже знаю, як це, як і куди йти. Так, нічне бачення є. Давай швидше бери. Взяв. Я понял, біжу. Швиденько проходити, бо щось... Це Анна. Ми чекаємо на тебе. Уцерк. Повторюю, Артема, це Анна. Ми чекаємо на тебе. А вас можна уцерк. Якщо ти мене чуєш, прямую до церкви. Я понял. Туди прямую, все. Швиденько треба йти. Та давай рухайся. Фікс. Є, все, свалим нахер швиденько. Тут зараз, блін, появляться паскудники. Рухайся швидше всередину. Є фільтр. Давай сюди, швиденько, швиденько, швиденько. То я, біжу. Окей, іди сюди! Кучер, сюди! Тихо! Стоїть, точніше!
Диви, щупальцем молюск махає, тут він. Артем, виходь по великому. А ви чого не по великому не стріляєте? Дивись. Ви одно бігом. Готовий. На берег пішла, хлопці, підтримайте. Вирулюємо. Довго перезагружається. Ну, дивись, щупальцями махає. Перший, уважніше! Ось сюди! Назад, тварюко! Тварюки! Старий спинець! Один готовий! У великому вийде! Застиг вигадок! У землю! Та скільки ж ти будеш жити? Не мені! Пливе! Сюди, пливе! Сюди! Вогонь! Третій, прикрий! У великому вийде! Є! Перший, позаду! Диви, яке воно живуче! Давай, давай! Ще один! Промазав. Сюди! Погонь! Сюди, не пройдеш! Одно біжов! Та здохнеш ти вже по собі. Є! Готовий! Є! Та він просто не здихає. Відходять! Добиваємо! Тварюка, ти бойся. Ніколи тут такого не було. Ледве жесть, нічого, яка ж падає. Я такого бачу. Як мені перебратися? Давайте тільки швидше, блін. Опа, перебирайся. Я зараз. Просто супермен. З всяких приколів з вашим. Ей, заходь. Радий бачити. Гайда в церкву, там безпечно. Заходь, навіщо марно витрачати фільтри? Та зайшов, зайшов. Я тебе побачила ще он звідти. Ледь не пристрелила. Ти не відповідав на запити по радіо. Але потім я якимось чином зрозуміла, це ти. Сподіваюсь, пробачиш за боцад. Ти б ліпше раків так стріляла, ні. Чомусь я радий був бачити цю злюку Ай. Може, справа в тому, що вона нарешті припинила допікати? Схоже, їй просто соромно, що вона покинула напарника на полі. Вибач, що я раніше з тобою, як з хлопчиськом. А як побачила за справою, зрозуміла. Ну, Хантер не випадково тебе обрав. Просто він одразу зрозумів, а я не одразу. Ой, через мене ти ледь не загинув. Не одразу зрозумів. Хантер для мене був... А, пусте. Чого я тут? Ти збирайся. Скоро наші прибудуть і рушаємо на Октябрьську. Тут давно пора. Так. Може тут можна щось роздобути цікавого? У мене там мають бути якісь гроші. О, тут хтось забув патрончики. Тут, до речі, торговець-зброяр заночував. Придивися, є непогані стволи. Оце правильно, донечко. Допоможіть старому вижити в наш нелегкий час. Купіть декілька стволів. А ух якийсь є? Ну що там? Повідомили, що вирушили. В дорозі. Скоро мають бути. Чудово. Стоп. А як тут? 382 патрони в мене. Блін, тут якийсь такий як аух. Сашко, а що там в ефірі нового? Як міжнародна обстановка. Ну, обмін, що тут у нас є? Словом, така Калаш 20. 10 років в ефірі одні завади. Ми більш сучасним з автоматів, що було на збройних з високим бойовим властивцем, дуже ціниться вони метро. Вони ж між іншим про нас знають. До них, словом, хтось із Москви прилітав. На старенькому такому літаку, на спортивному. Шуму наробив. Це що, це? Та я цю байку Сайга. Сайга, це фігня. З бородою вона. Давай, може, щось свіжіше розкажи. Що Лондон там вижив, чи навіть Нью-Йорк? Обмін. Про Лондон нічого не знаю. Зате на півночі у нас є місто. Полярні зорі. Там поруч АЕС.
Там вижили люди. Мої мотлухи. Ну, чесно, мої мотлухи. У мене нормальний цей тюнінг. Що ми можемо поставити? Тримають оборону. Тримають. Ствол. Заздрі тобі, Сашко. Та ладно, брешеш. Тобі треба було большою влаштуватися. П'єси б писав про наше скорботне життя. А є ще якісь? Ні, а то Шекспір, ну, розумієш, застарів. Є. Це що таке? А, тут можна було різні. Оптика двоєнний. А ми ж можемо... Чого я от зразу цей не поставив? Поставим, давай. Все. Короче, нормально так бустанулися. А в тебе ще є, друг? Патрончики. Мені би патрончики. Добрий калібр проти покручів. Картечні. Вищий клас. Сам крутив. Бери. Такс. Набої саморобні, але якісні. Купуй відбірні, можеш не боятися осічок. Аптечки. Я тут до завтра буду, тож як щось не соромся. Я поняв, я би ще аптечки десь купив, але бачу, немає. Ти бував у катакомбах? Як там? Та одного разу проходили. Стародавні церковні катакомби. Навіть уявити собі не можу, скільки їм років. Вони війну ядерну пережили. Під час війни в них люди з церкви ховалися. Потім кудись зникли. Можливо, перебралися у велике метро, а може... Ну, всяке базікають. Це ти про велику мамцю? Хтось стукає. Хто там ще? Відкривайте двері. Отакої. Як швидко домчали наші. Може, то не наші. А ну, перевір. Про всяк випадок. Пароль. Може. Застава. Старий пароль. Голос дідько. Знайомий. Дідько, не можу пригадати. Що це за... Стоп! Та це ж Лісницький. От це так поворот. Заглушило мене просто дошкою по голові. Зрадник! Ого! Приз-сюрприз! Ні, Анечко, я вас не зраджував. Просто вам я ніколи не служив. Ні! Цю собою! Усе, хутко, забираємося! Все, горить, палає. А тут друганів не можна полутати ніяк? Так тут вибили. Ну, нормально, я собі таку пушечку прикупив з лазерним прицілом. Самий жорсткий в цьому метро буде. Так, треба підзарядитися. Я не знаю, що в мене робиться по аптечкам. Так. Це червоні. Зрадник. Переодягнулися в наших. Анна. Забрали їх з собою. Класна фігня. Постійно нам треба когось рятувати. Тепер треба рятувати Аню. Блін, прикольна штука, але ні, мені дробовик не подобається краще. Павуки. А що, а чого ти так? А що таке, не розумію. Гори. Ааа, подлюченські павуки тут бігають.
Не треба боятися лишній раз запалити світло, а то всяка падаль може вилізти звідси. Не можна ні світло включити, ні нічний режим, не знаю чого. Блін, там в чувака можна було залутати, я не побачив. Я думаю, що можна було залутати. Надіюсь, там не якийсь супермонстр бігає. Мені ті звуки трошки лякають, мені ті звуки. Ти чо? Ви що робите? Може вони мене покатати хотіли, але я не хочу, щоб вони мене катали. Я якось сам покатаюся на тій качелі. Паскуда. Блін, стільки на них патронів просрав з дробовика. Так, ну тут напевно якийсь супер. Супер босс якийсь чи що? А, тут ще одна падаль сидить. Здоров. Тихо, успокойся. Так розмахався руками, блін. Я вірю, що ти жорсткий, блін. Я думаю, тут можна когось щось підлутатися. Ні в кого нічого не можна. Так, мухи, йдіть нахрен. Там щось явно товче таке, що мені не подобається. До чогось нас готують, це 100%. Дивись. Вони кудись біжать. Тихо, що за глюки якісь. А, світла не можна включати тут. Світло тут включати не можна, так запалюємо. Тут нема що запалити, тут запалюємо. Підземні катакомби. Блін, я він до того, що він його з одного ножа винесе. Дивись, я аж висадився від тої фігні. Просто жестяк. Ні, тут не треба противогазу. Я аж висадився, як він випрыгнув. Гайка.
Я вже думав, мені тут гайка. Тут, я так поняв, якийсь суперкулемет є. Ого! Так, я, по-моєму... цей... не в ту сторону пішов. Так, а взагалі куди мені йти? Сюди чи що? Зрозуміло. Постійно десь на чомусь треба їхати, кататися. Блін, в мене ще й на релоді був, ні? Курча. Оглушили мене так порядно. Десь би роздобути якихось трошки патрончиків. Мені би не помішало, особливо для дробовика. О, ну, 4 патрони, і на тому дякую. 4 патрони, і на тому дякую. Так, ну нам, напевно, сюди. Здоров, Джон, то метро Last Light. То друга частина серії ігор про метро. Ой, як я розписав тих паскуд. Блін, просто по красоті. Такс. Просто я їх розписав по красоті. Бо як вони би стадом на мене накинулися. То було би дуже все печально, такс. А що мені, куди мені далі? Thank you.
Тихо, чуваки. Блін, а класну пушку я собі купив. А що ж ти так довго? Що ж ти так довго перезаряджаєшся-то? Бля, як же ж довго той ліфт їде? Як же ж довго він їде? Це жесть. Як в нього зайти, алло? Та так може бути. Там десь потім, може, пізніше трохи запущу паб. Може бути, як то кажуть. Нема на що жалітися. Ти як? Як робота? А, тут не працює нічне бачення. Ага. Тебе перерва якась? А ти хто ще такий? Ти хто такий, блін? Ясно, короче, нам зараз з босом треба валитися. Поняв, його напевно на якісь ті колони треба байтити. Окей, кидай. Не поняв, а як мені, ну, типа, блін, як мені з ним справитися? Я не дуже в'їжджаю, мені вже взагалі-то, блін, і по патронам дефіцит. Чокнути якийсь що? Блін, я стільки... патронів всрав, що то не цей. Ні, я все розумію, а як я тут маю, блін, без патронів воювати? Як собі тут уявляють? А диви! Ну так! А мене тут загасять, по-моєму. Можна, блядь, вийти звідси? Та як це пройти? Я не знаю, як це пройти. Да, чую, у мене згорить добре на тій місії. Та що ж ти мені за пушку-то включаєш?
Що ти своїх шакалів підсилаєш до мене? Шакалів своїх підсилає до мене, дивись. Паскуда. Бля, мені таке враження, що я взагалі не дамажу. Що ти там кричиш, дебіла, кусок, блін? Кусок дебіла, алло, я тут. Давай сюди. Ламай. Та ти, блін, ви яке воно живуче. Яке воно падло живуче. Я тут, дебіл. Ти подиви. Там в нього на спині висів. Падло ховається. Так, клас, тільки в мене взагалі патронів не лишилося. Я трохи лоханувся, я може міг зекономити цілу купу патронів, якби я спочатку роздуплився, що там в нього на спині є, а я не бачу. Кудись нас засмоктує. Усі дороги ведуть на Октябську. Там перебуває Чорний. Тепер там Аня. У руках моїх ворогів. Класно все, тільки я не чим я маю воювати. У мене 6 патронів, блін. Дивись, щоб у протигазі була. Якщо заразиться, їй хана. А мертва вона ніць не варта. І що з нею робити? Замкни окремо. І очей з неї не спускай. Відповідай головою. Коли закінчимо, я її заберу.
Ну, нам направо. Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати! Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії. Не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися. Так, нам треба врятувати. Тут нічого немає. Я думаю, хоч тут якісь ніщики, може, будуть. Що? Хтось? Що це? А ти ж... Тихо-тихо, чувачки. Не треба шуму лишнього. Чоловіче. Я вже схожу. Так що, слухай. Червоні знали. Знали про заразу. З'явилися на наступний день. Ніхто ще не вмер, а вони вже з вогнеметами. Це вони. Вони більше нікому. Я поняв. Інакше як знали? Йди, розкажи всім. Йди, то розкажи. Це вони. Розкажу. Вони. Розкажу, друже, давай. Тримайся. Знаю, що то вже кінець. Але... Ну, що зробиш? Блін, хотів по красоті. Хотів по красоті, називається, зробити. Вас втрати, то точно. Ах ти гадина! Втрачаємо бійців! Помстимося, хлопці! Лови сонця! Та вмирай же ж ти! Подивися! Ото ти дурачок, взяв, зірвав балон. Так, треба забирати всі патрони, які є, бо в мене дефіцит просто. У мене просто дефіцит. Десь вийшов на другий бік, я так розумію, так? Так. Ой-ой, йошечки-йой, мені так зарядило порядно. До бою! У нас гості! Твою дивізію! Віка! Та бісь його зна! Обережно!
Бачиш його? Ні. Ховається десь. А якщо я вам динаміт закину, га? Дивитися і слухати, не гальмуй. Шукаємо, ходімо. Здавайся! Гарантуємо тобі суд згідно з законами революційного часу. Хе-хе, мужики, ви б тихше. Які, що ти мені розказуєш, Вася? Ну, що тут? Здається, нікого. Нічого, знайдемо. І не таких ловили. Це 100%. Обана. Його хтось бачить? Ні! Якась прикольна пушка. Мені здається... Всіх перебили. Дітей. Дідько, ну де він може бути? Я тут. Добрий день. Ах ти! У нас втрати! Садись! Так, витираємося. Затись одного! Обходьте його! Обходьте! Не заглядай там, дядя. Моцний дробовик, нічого не скажеш. Втрачаємо вісів. Втрачаєте, то правда. Кого ти там притис, дяді? Притис одного! Та я тут всього один. Що вони поробили? Так, тут є щось закрито. О, аптечка. Є. Аптечка — це добре. Спокійно, товариші! Світло нічого не бачу. Якщо зняти противогаз. Ні, тут без варіантів, тут треба в противогазі. Тут треба в противогазі. Збираємо патрончики. А тут? А тут я. Зараз тільки я до вас завітаю вниз. Оба! Здоров! Такс. Забираємо в нього патрончики, забираємо цього патрончики. Ну, всі з хорошою зброєю. Так, забираємо цей, а куди мені йти цікаво? Треба подивитися, куди мені йти. Показуєш сюди. Товаришу Лісницький! Спецоперація відбувається згідно плану і скінчиться за годину. Спецоперація? Не люблю я те слово. Пройшов успішно. Треба повідомити генерала Корбута. Зробиш? Так точно. Не люблю я те слово. Тут це жінка Лисницького.
Ну, типу, заручниця для перемовин з орденом. Хоча, знаємо ми ці перемовини. Спецоперація, перемовини, нічого не міняється. О! Хто тут? Що за... Оце я сам аж перестрашився, бо курче не те я вибрав, ніж має бути. Обходьте його, мужики! Маємо втрати! Маєте втрати. Помстимося, контрі! Боляче! Боляче, як ти думаєш? Затис! Що ти там... Вращаємо бійців! Кого ти там затис? О, ще стоїть. На. Все, горить, палає. Такс. Що тут у нас наверху? Мужик. Тобі вже, походу, не поможеш. Звідки треба? Знайдемо обов'язково. Та мене шукати не треба. Я тут є. Дідько! Ніхера не видно тут. Ви який живучий? Все чи не все? Тут він! Так, наверх вилажу. Дайте пройти. Нічне бачення, нічого щось з такими вогнями не дає побачити. Перезаряджайся! Перезарядилися. Такс. Все, забираємо, що в них є. То з патронами туговато. З патрончиками туговато, так. Нам сюди, напевно. О! Тихо, ти, тривога. Не смикайся, бо горлянку їй переріжу. Отже, Хуаньо прийшов. Герой. Гаразд, герою. Пропоную угоду. Давай. Знімай протигаз. Окей. І я її віддам. Давай, на рахунок три. Давай. Артеме, раз. Не треба. Він однаково мене вб'є. Раз. Він зраджував нас. Раз. Два. Навіщо ти це зробив? Швидше! Треба встигнути до кільцевої! О, здоров! Я не бачив, Дімон, я тут, блін, такий екшен, я не бачив. То цей, метро Last Light. Зараз тільки задихнутися. Десь пізніше трохи папку запущу. Після такого... Ah!
ураженими. Дідько, це ж речі. Артеме, я тут. Вони ж без масок. Протигази їм, швидше. Давайте протигази. Чуваки. Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину. Жахливо та неймовірно. Я розповідаю про це іншим, але сам не можу в це повірити. Червоні заразили Октябську, мирну станцію, жителі якої ні про що не підозрювали, невідомим страшним вірусом. А потім їхні ліквідатори увійшли туди під приводом порятунку від епідемії і методично... Ой, щось мені то нагадує. Блін, як мені то нагадує. Нібито для того, щоб уникнути поширення. Те, що зараз говориться в грі, то ж настільки переплітається з реальністю. І Аня могли заразитися. Нас врятували, але ми не знаємо, вижили. Чи ні? У мене таке перечуття, що незабаром усе скінчиться. Ця війна. Нам її не пережити. Нікому. Диви-диви, як вона підійшла тут вальяжно. Моторошно. Раптом відчуваєш, що ти одна в усьому світі. Навколо немає нічого, порожнеча, холод, кладовище. І твоє життя. Ой, що зараз буде? Іскрі багаття. Вилетіли і замислили. Що зараз буде? І нічого не залишиться. Хочеться відчути... В смислі ти хто? Відчути себе живою. Що це за питання? Доторкнись до мене. Так там же ж ще одна сцена була, вона на Ютубі є, на записі є. Так, чекай, чекай, TikTok, алло. Можна якусь камеру від цей, щоб мене не забанили? То щось тут пішло не по плану. Щось пішло не по плану. Ну що ж, ніяких симптомів не виявлено. Вітаю вас, молоді люди. Ви, Артем, можете йти, а от з вашим, Анно Парадне, ми ще не закінчили. То я думав, Артем вже її вилікував. Слава Богу! Йди сюди, донечко. Кого повезли? Не видно тобі! Так. Куди мені йти? Мені треба рятувати світ. Ще про рукавиці та маску я вам більше не нагадую. Ви змогли виявити збиток? І так і ні. Це якийсь штам вірусу лихоманки Ебола. Але культивувати його без лозу. Він вже практично втратив віру легкість. Ебола. Без первинного зразка. Лікарю, ви знаєте, я не медик. Поясніть. Вибачте, полковнику. Факти такі. За перші два дні смерті склала 95%. На третій – 25%. Сьогодні нових заражених лише двійко. І у них хвороба протікає в легкій формі. Прогноз сприятливий. Як ви розумієте, у Москві цей вірус у природних умовах не трапляється. А в звичному середовищі існування він здатний вбивати значно довше. Довго ми тут будемо стояти, алло? Це не простий вірус, а бойовий. Змінений таким чином, щоб за короткий час заражені місцевості викликати максимальну смертність населення. А потім стати нешкідливим. Прокляття! Звідки ж він узявся? Ще до війни я чув про розробку нового покоління бактеріологічної зброї. Саме на основі цього збудника. Але от звідки йому взятися зараз, через стільки років? Маєш тобі зброя. Про всяк випадок дам вказівку опитати сталкерів. Раптом хтось із них щось притягнув із минулого. Мужики, давайте вже виходимо звідси. Скільки будемо стояти в цій камері? Я? О, дякую. Повинні виконуватися не. Я думаю, мені прийдеться чергу чекати. Палачі прокляті! Пропустіть мене! Пропустіть! Сидіть з вочі! Так.
то все добре, а куди то вони мене випустили, я таки не поняв. Проходьте, проходьте, тут не можна. О, гриби. Ля. Гриби якісь. Артеме, я тут. О, здоров. Радий, дуже радий, Артеме, що ви з Анною не заразилися. Нам знову казково пощастило. Втім, можливо, це доля. Напевно, цей темний. І справді, останній. Ми зобов'язані врятувати хоч його. Ходімо. О, ви зрозумієте. А вже рятувати чорного ми будемо наступного разу, друзі. Так що, слідкуйте за стрімами. Всі, хто пропускає, можна подивитися на Ютубі в записі. Так що до зустрічі.